Молодь протестувала проти проросійськості Почаївської лаври ще в 1933 році. У Кременці відбулася наукова конференція, присвячена історії святині. Жителі села Сороцьке шукають гроші, щоб відбудувати місцеву святиню. Кожна цукерка – спогад. Дружина загиблого військового Ганна Осадко написала книгу, аби зберегти пам'ять про чоловіка. Почаївська лавра та її вплив на формування української православної ідентичності. Всеукраїнську наукову конференцію під такою назвою організували в Кременці. Розпочали захід із молебня в Преображенському соборі міста. Обговорення проводять у місцевій педагогічній академії. Тут зібралися священнослужителі та науковці. Серед них – доктор філологічних наук з Києва Микола Тимошик. Професор розповідає, захід присвятили 90-річчю української маніфестації під Почаївською лаврою. У вересні 1933 року під стінами святині зібралися 20 тисяч людей. Це була проросійська твердиня на той час, і молодь, зокрема гімназисти, студенти, організували протиросійську акцію. На жаль, про цю подію ми сьогодні дуже мало знаємо. Ваша Волинь знаходиться в тенетах Московської церкви, Московського духу, Московського православ'я. Тому ця конференція хоче засвідчити, що ми є українці, що тут є український дух, і святиня на Святій Почаївській горі є православна святиня українського народу. Ще один спікер конференції – протоієрей Василь Хоміцький. Він досліджує історію Почаївської лаври. Люди не знають, що на місці Успенського собору був Троїцький собор. Троїцький собор, який був збудований в синодальний період, його будував архітектор Шусів, який пізніше будував мавзолей Леніна. Відколи лавра була підпорядкована Московському патріархату, серйозні гроші виділяли керуючому архієрею і вікарному єпископу для того, щоб він русифікував українців. У конференції бере участь і митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Він розповідає, на Волині з Московського патріархату вийшли 150 церков, ще 400 залишаються. Більшість із них на кордоні з Білоруссю. Митрополит каже, наявність таких церков несе безпосередню загрозу Україні, тому вирішувати питання заборони Московського патріархату потрібно на державному рівні. Про зміну юрисдикції Почаївській лаврі це, звичайно, буде залежати від держави, в першу чергу, і виключно від неї. Чому від держави, а не від ченців? Ченці з різних регіонів наїхали, чи різні регіони можуть поїхати. Але майно, в якому перебувають ці ченці, це належить майно українській державі. Невиїжджання і залишання лаври може бути лише в одному випадку, якщо вся спільнота Української православної церкви заявить про те, що вона бажає об'єднатися з Православною церквою України. Найідеальніше, бо Почаївська лавра, ще на неї претендують і греко-католики, вони робили такі непоодинокі заяви. Тому я вважаю, що майбутнє у Великої Української православної церкви – це об'єднання трьох гілок православних гілок, які є в Україні. Свою думку про перехід Почаївської лаври до ПЦУ висловив і настоятель Кременецького Преображенського собору Володимир Буграк. Саме ініціатива українського суспільства спонукала церкву, зокрема Православну церкву України, Українську греко-католицьку церкву цього року перейти на новий стиль. Саме суспільство стало рушієм церкви, а не церква рушієм суспільства. Те саме стосується й української держави. Українське суспільство до цього дозріло, а владні керівники до цього не дозріли. Їхній крок, до якого закликає сьогодні суспільство українське, заборонити Українську православну церкву, яка фактично є Московського патріархату, її діяльність в Україні. І відповідно з цього проводити всі далі кроки. Це перша всеукраїнська наукова конференція на тему Почаївської лаври, яку організували в Кременці, каже митрополит Тернопільський Кременецький Нестор. За його словами, так хочуть заохотити науковців досліджувати історію Почаївської лаври саме як української святині. Громадськість досі не усвідомлює те, що Почаївська лавра – це не осідок російської церкви в Україні, який останнім часом вона стала, а що це дійсно українська святиня, заснована українськими ченцями ще в 13 столітті. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Це костел Богоматері Неустанної Помочі у селі Сороцьке Іванівської громади. Його у 1902 році збудував львівський архітектор Михайло Ковальчук. Каже вчителька історії місцевої гімназії Світлана Воробець. Раніше костел мав такий вигляд. Ми маємо фотографію, вона датується 1917 роком.
І тут на цій фотографії чітко видно, що проходять роботи зовнішні, штукатурка, зовні стоять рештовки. Ще до 1939 року костел оздоблювали, штукатурили, робили ліпнини. Цей процес затягнувся, тому що місцевий поміщик, граф Баворовський, змушений був надати значну частину грошей на будівництво церкви, оскільки селяни не мали всі грошей для того, щоб спорудити храм. Світлана Воробець каже, під час радянської влади в стіні костелу вибили двері, через які завозили до приміщення насіння буряка та зерна. Там організували склад. Ми зараз знаходимося на тому місці, де стояв престіл святая святих. От саме тут, де стояли великі ікони святого Йосифа, що тримав на руках Ісуса, і Матері Божої. Зараз ці дві статуї знаходяться в церкві, місцевій церкві. Сам престіл, який був з мармуру, говорять те, що він був порубаний. Саме хрестилище завезено до костелу в Скалат. Над престолом розміщені вітражі святої Анни, Марії та Софії. Світлана Воробець розповідає, їх привезли із Франції. У 2021 році Іванівська громада подала проєкт по відбудові костелу Богоматері Неустанної Помочі до всеукраїнського конкурсу «Наша громада», каже староста села Юрій Сагайдак. За його словами, так хотіли отримати гроші на перекриття даху. На це потрібно приблизно 1 мільйон гривень. Були фіналістами, але не перемогли. Дуже нам шкода, що такий костел пропадає і може зруйнуватися, коли його не перекрити. Дуже багато просили і навіть в Польщу зверталися з всякими пропозиціями, шукали спонсорів, але поки що так. Він пережив також дві пожежі, які були в 70-х і в 90-х роках. Коли немає даху, і на склепіння йде вода, і може обрушитися все. Головний спеціаліст із питань охорони культурної спадщини Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Ярослав Полихатий каже, костел у селі Сороцьке не є пам'яткою архітектури. Чоловік розповідає, що потрібно для того, аби зробити храм пам'яткою. Треба провести дослідження, скласти історичну довідку, облікову документацію, і тільки після того набуде статусу щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. У нас Тернопільський обласний центр пам'яткової охорони досліджень займається. Вони зараз їздять по області, так планово проводять інвентаризацію. За період незалежності України на Тернопільщині відреставрували понад 100 пам'яток. Гроші виділили із державного бюджету та бюджету громад, каже Ярослав Полихатий. За його словами, під час військового стану гроші на реставрацію пам'яток виділяє громада. В області потрібно відреставрувати ще понад 200 пам'яток, каже Ярослав Полихатий. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. У міськрайонному суді допитали свідків у справі колишнього заступника голови Тернопільської міської ради Володимира Камінського. Його звинувачують в підробці документів та організації незаконної приватизації комунального майна вартістю 35 мільйонів гривень, розповів прокурор обласної прокуратури Ігор Середзінський. Це приміщення колишньої залізничної лікарні на вулиці Франка. За словами прокурора, у 2015 році міська рада передала в оренду товариству «Бонус Медікус» приміщення залізничної лікарні площею понад 3 тисячі квадратних метрів. До цього там діяв Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр. Закон дозволяє першочергове право на приватизацію приміщення надати орендареві. І орендар, згідно вимог законодавства, повинен здійснити на об'єкті ряд першочергових поліпшень. Відповідно, вказаний об'єкт був оцінений більше 10 мільйонів гривень. І відповідно, для того, аби могти цю приватизацію провести, треба було зробити на об'єкті невід'ємні поміщення. В подальшому даний об'єкт мав бути виставлений на сесію міської ради на аукціон, і в подальшому даний об'єкт мав бути переданий бонус-медікус, як орендареві. Без проведення процедури аукціону. Об'єкт, м'яко кажучи, знаходиться в надбудовому стані, вартість складає 35 мільйонів гривень. Те, що згідно експертизи, нам встановлено межі провадження. За словами прокурора, були підроблені документи про виконання робіт з реставрації та пристосування приміщення лікувально-діагностичного центру під профілакторій санаторного типу на понад 4 мільйони гривень, хоча задекларовані роботи не були виконані.
За коментарем щодо пред'явлених судом обвинувачень, ми звернулися до Володимира Камінського. Однак відповідати на запитання він відмовився. Захисник інтересів Володимира Камінського, до якого ми теж звернулися за коментарем, зокрема сказав. Для того, щоб давати коментарі, я мушу з ним спочатку погодити, напевно, правду та питання. Наразі до суду скеровані обвинувальні акти стосовно 4 осіб, причетних до спроби незаконної приватизації будівлі колишньої залізничної лікарні на вулиці Франка, розповів Ігор Середзінський. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ганна Осадко втратила чоловіка в липні 2022 року. Олександр загинув на Донеччині, рятуючи побратима. Цього року Ганна видала книжку спогадів про чоловіка «Сім цукерок із Гайдельберга». Розповідає, написала її в Німеччині. Це є дуже особиста книга, і де, ну, сюжет починається так, що зі мною була донька тоді, коли вона вже була змушена їхати в Україну, вона мені купила коробочку цукерок, там було 7 цукерок дуже вишуканих, з різними смаками особливими, і каже: «Мама, ти нараз ці не їж, ти коли щось собі згадаєш таке класне, позитивне про тата, і ти тоді можеш її з'їсти». Таким чином, каже Ганна, 7 цукерок – це 7 спогадів про загиблого чоловіка. Про один із них жінка розповідає. Був травень, і злива почалася страшна, і ми за щось посварилися. А то ще ж молоді, там емоційні, там все-все. Він все сказав, я йду, в ніч все, пішов, я сижу, плачу, там злива, думаю, що ж він там зараз мокне, ай. І за годину він повертається, сміється, весь мокрий і тримає ось такий оберемок буску, який він десь наламав, і каже: «Ой, вибач мене із тим буском». Ганна досі має записи останніх телефонних розмов з Олександром, а ще зберігає його останній подарунок. Остання його посилка, яку я вже отримала буквально за 2 дні до його загибелі. І ну, там були якісь його речі приватні, і зверху лежав ось такий конвертик, де написано «Люблю, цілую, обнімаю» і от гілочка шипшини. Ганна розповідає, Олександр любив літературу. Не лише багато читав, але й сам писав тексти. Свої твори публікував в інтернеті під псевдонімом Стах. Після загибелі чоловіка Ганна опублікувала збірку його оповідань та новел під назвою «Жити, не можна померти». Коли книга вже вийшла, я передала цю книжку Сашковим побратимам. Вони її прочитали, і оце вони мені повернули всіма підписами їхнього взводу. Ганна каже, хоче подякувати не лише побратимам Олександра, але й усім захисникам України. Я хочу, щоб пам'ять про кожного була в серцях на довгий-довгий час, пам'ять і вдячність. Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Максим Сказків, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль. Будемо займатися. Ножиці, долото і молоток. Надія Сав'юк показує інструменти, за допомогою яких вона створює вироби зі шкіри. Беремо долото профільне і пробиваємо. Прицілюємося і тоді сильніше б'ємо. Так вона виготовляє браслет. Кожен елемент візерунка жінка робить вручну. І маєте ось такий невеличкий елемент перфорації. Надія розповідає, навчалася у Косівському коледжі й Інституті прикладного декоративного мистецтва. Тепер викладає у Тернопільському центрі творчості для дітей та юнацтва. Надія каже, вироби зі шкіри створює 36 років. Шкіра є натуральна. Подобається мені все. Зі шкіри різних кольорів майстриня робить картини за мотивами петриківського розпису. На них із дрібних деталей викладає орнаменти рослинного і тваринного світу. Створення картини займає довгий час, це приблизно 2-3 місяці. Майстриня показує патріотичні брошки з елементами шкіри, бісеру та стрічок. Для створення листків вона використовує техніку гофрування шкіри. Ці вироби жінка продає на благодійних ярмарках, щоб зібрати гроші на допомогу військовим. Ось ми приклеїли ці листочки, наша брошка, червона калина готова. Червона калина – це символ України. Свої роботи Надія дарує рідним та друзям. Її картини, брошки, пляшки та сумки є у Польщі, Нідерландах, Канаді та США. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.